Українці й далі отримують рахунки за тепло з великими цифрами. Жителі Краматорська на Донеччині побачили в жовтневих платіжках 1500 гривень, і це за півмісяця обігріву двокімнатної хрущовки. Звідки взялись такі цифри, що містяни планують робити, з'ясовували наші кореспонденти. Пенсіонерка Алла Морозова шокована цифрою в платіжці за опалення. За 43 квадратних метри – 1140 гривень. І це при пенсії в 1300. Жінка каже, рятує субсидія. У мене субсидія є. І в цій справці субсидійна є. Там строчка «Обов'язкова платіжка». В цій обов'язковій платіжці отоплення 86 гривень. От я по цій платіжці буду. Є субсидії в більшості сусідів пенсіонерки. За полмісяця прийшло 1203 гривні. Буду платити по субсидії. Що мені положено по субсидії, то й буду платити. Та от великі цифри краматорців обурили. Тож є ті, хто платити взагалі не збираються. Счет за отоплення пройшов 1195. Отреагувала, звісно, отрицательно. Тому що ці гроші невозможно, щоб оплатити. Плануємо не платити не тільки я, а от з жителями. І дом, і з міста от розмовляємо. Місцеві тепловики кажуть, тариф на опалення справді сильно виріс – на 3/4, порівняно з минулим роком. Крім того, на суми в платіжках мешканців будинків, не обладнаних лічильниками, впливає ще й температурний режим. У жовтні він був нестійким, написав на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Краматорська Андрій Панков. І пообіцяв подальший перерахунок. Та в будь-якому разі, перш ніж платити, варто уважно роздивитися квитанцію. Субсидії треба платити тут обов'язковий платіж, який назначен. Вот. В будь-якому випадку управління соцзащити по окончанні отопительного сезону буде робити перерасчети, буде робити, якщо не можуть пригнути як в ту сторону, то як і в ту. Зараз ніхто нічого не може сказати по одному місяцю. Ті, що кого субсидії немає, можуть звернутися в тепломережу і оформити розрахунок на виплат. Марія Тунікова, Михайло Бакузов. Новини на Першому.